закінчився наш двохдневний форум. Значить, перший день форуму був дуже важкий. За один день ми дуже багато питань обговорили. Першим важливим питанням це була презентація перспективних планів 10 ОТГ Берегівського району. Значить, я дуже задоволений, всі ОТГ підготовилися професіонально. Значить, цей форум започаткувався із-за того, що значить, у нас пройшла територіальна реформа і з'явилися у нас на території новоствореного Берегівського району 10 ОТГ. Це взагалі міняє їхній стиль роботи. Це вже не сільські ради, а це вже дійсно значить, територіальні громади, котрі представлені декілька селами. Да? Значить, їхню функцію я вважаю, значить, то, щоб вони свої внутрішні питання вирішували. Дуже важливе питання, щоб вони шукали інші джерела доходів інвесторів. І для того ми організували цей форум. На цей форум приїхали дуже високоповажні люди. Приїхав пан Шестак Оскар, голова обласної ради Собуть Сотмар Берегмедя. Приїхав голова обласної ради Сатумарської області. Мер Сатумари прийняв участь. І дуже багато представники Міністерства закордонних справ Угорщини, котрі теж прийшли, подивилися, послухали презентацію наших територіальних громад. Однозначно, що важко ще сказати, який конкретний результат цього форуму, так як ми тепер зробили перший крок для зближення, для знайомлення. На сьогоднішній день всі наші голови ОТГ тепер вже мають контакти з нашими сусідами і надіємося, що буде позитивний результат цього форуму.